тривогах та з ракетними обстрілами. Так пройшов день міста у Дніпрян. Після успіху українських військових на Харківському напрямку ворог мстиво обстрілює мирних та цивільну інфраструктуру. Хоча наші воїни не збивають здебільшого всі ракети окупантів, у ніч проти неділі, 12 вересня, одна таки поцілила в середмістя Дніпра. Реакцію мешканців на «Іскандер» від рашистів та побажання у відповідь почуємо просто зараз. Щоб вони йшли до себе додому і більше до нас не поверталися і построїли стіну між нашими країнами. Жорстоко, але дуже хочеться, щоб вони на собі прочувствували, що ми тут відчуваємо. Ну, але розуму, побажати розуму, розуму здравого глузду. Це не по-людськи. В 21 столітті це недопустимо. Адже є дуже багато справ, які потрібно зробити взагалі в світі для покращення життя, тому що такими темпами, мені здається, нам не потрібні ніякі комети або інопланетяни. Ми один одного просто так коли знищимо і все. Навіщо це робити? Навіщо це робити, коли можна жити мирно? А чого побіжати? Мозгов. Хочеться поскорее міра і щоб наші сусіди ставили каменную стену и никогда больше к нам не то что в гости не приходили, а даже ручкой не махали. За русским кораблем. Да, пойти туда же. Что интересного можно побажати? Здохнути? Тільки так? Ну, больше ничего. Что еще можно побажати рослянам? Чтобы эти ракеты были на них спланированы в ответ. Что можно им сказать? Я бы Путину сказала, пусть бы он приехал сюда, и они на него стреляли из ракет. И что бы он тогда подумал, с кем и что он делает. Вот он пусть приедет и посмотрит. Весь же мир съезжается к нам и смотрит, правильно? И как реагирует, помогает, оказывает помощь. Это ужасно, то, что он сделал. Это уму непостижимо. Имея кучу детей, имея такие особняки, и имея такую маму, бедную, нищую, до меня не доходит. Я считаю, что он человек не вполне нормальный. Слова только нецензурные. И пожелать, чтобы такое же случилось у них, желательно в Москве. Побажала им попросить прощения у наших людей и жить мирно и дружно. И чтобы не было войны, не было этого раздора. Ну, сколько же можно? Это же просто, я не знаю, слов нет для выражения, я кажу. Чтобы они пережили то, что мы переживаем. Вони розуміли, що таке війна, а то вони не вірять, що в нас війна. Так що нічого лучшого я не хочу. Хоч може це неправильно, але я страдаю від всього цього. Пусть вони пострадають. Щоб вони здохли і щоб їм також прилетіло. Пішли нахуй, росіяни.